У Києві відбувся з'їзд партії «Народний фронт», яку до Верховної Ради поведуть прем'єр-міністр Арсеній Яценюк і спікер парламенту Олександр Турчинов. Крім того, в передвиборчий список потрапили лідер групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук, активістка Тетяна Чорновол. На з'їзді також були присутні комбат Дніпра Юрій Береза, комбат Азова Андрій Білецький, глава МВС України Арсен Аваков, екс-секретар РНБО Андрій Парубій та інші. Повний виборчий список партії озвучений не був. Його представлять на наступному з'їзді.